Лідер Радикальної партії пан Олег Ляшко. Вітаю. Вітаю. Як ви пораєтесь з спекою? Будь ласка, розкажіть, що ви робите? Гуляю вранці, вечором гуляю. У мене дитинка вдень десь так під кондішн в приміщення, тому що на вулиці це ж неможливо. Неможливо, тяжко. Взагалі ми сьогодні з дружиною говорили, з Росітою, про це, що екологія. Мене надзвичайно хвилюють ці питання. Завтра моєму сину рік і 2 місяці, да? Поздравляю. Поздравляю, рано. Просто, рік і 2 місяці. Це ж чудово. Так, це прекрасно. Яке ми їм залишимо землю, яку екологію? Сьогодні це взагалі надзвичайно величезне. От у мене з цього приводу, у нас нема цього питання, але я хочу вас спитати. Я сьогодні прочитав першу таку дуже обережну, але пересторогу з приводу наслідків оцієї спеки, яка ще буде, для українського сільського господарства. Ви компетентна людина у цьому. Що може статися? По-перше, воно вже стається. Якщо ви візьмете південь України, Миколаїв, Одещина, Херсон, там вже в червні вже все горить. Меліорацію за минулі 30 років знищили. Раніше воно за рахунок меліорації було, а сьогодні, коли немає полива, в червні вже згорає врожай. Це по-перше. А по-друге, екологічні всі ці проблеми – це не тільки для сільського господарства наслідки, це для всього. І для людей із серцево-судинними захворюваннями, і для тварин, і для дерев, і пусті колодязі, і коли вода йде все нижче і нижче, це величезний дефіцит води. От я прогнозую, що там ближче 50-100 років головні війни в світі будуть точитися за землю. Чому ми проти продажу землі? Тому що віддамо сьогодні землю, завтра будемо ні з чим. А насправді людство буде боротися за землю і за воду. І колись ми в дитинстві, пам'ятаєте, в школі читали фантастів, що воду продають, повітря продають за гроші. Боюсь, що ми доживемо до того часу, коли все це буде реальністю, і вже є реальністю, коли воду продають. Тому я задав за свого малого, за доньку свою. Я хочу, щоб наші діти, діти всієї планети, не тільки мої діти, чи ваші діти, чи України, а діти всієї планети, щоб вони отримали землю, де буде ліс, де буде вода, де не буде спеки, де будуть живі тварини, а не в підручниках будуть дивитися, чи мумії в музеї цих живих тварин, які ми ще бачили. Це надзвичайно важливо, тому що ми з вами, розумієте, говоримо про якісь дуже часто другорядні речі, одноденні, про які завтра ніхто не задає. А от що буде з нашою планетою, що буде з нашою землею, що буде, як житимуть наші діти – оце надзвичайно важливо, я думаю, що цьому всі мають приділяти увагу. Я маю на увазі ті, хто сьогодні при владі. Тому що людство знищує свій дім. Невідомо, коли там, знаєте, на Марсі чи на Місяці заснують колонії. Більше того, які б там колонії не були, ніщо не може замінити цю прекрасну планету. Тому треба її берегти і зробити все, щоб врятувати від катастрофи. Да, ви праві. Тарифи. Українцям анонсують нові підвищення комунальних платежів. Зокрема, з 1 серпня збираються змінити тарифи на електроенергію. Точні цифри в Міненерго обіцяють озвучити до кінця липня, але, ймовірно, споживачів поділять на 4 категорії. Увага! Ті, хто споживає до 100 кВт годин на місяць, від 100 до 300, від 300 до 500, і ті, хто споживає понад 500 кВт на місяць. Для кожної з цих категорій ціна буде різною. Найдорожче, звичайно, електрика обійдеться для тих, хто споживає її найбільше, на рівні 3,5 гривень за кіловат-годину. У зв'язку з появою газового ринку зросте ціна і на опалення та гарячу воду. Хоча тут є, звичайно, питання, але, я думаю, гість пояснить. У нас же газовий ринок, так? На ринку є різні ціни, і можна, наприклад, обрати собі якусь нижчу ціну. Не розумію цієї інформації. Так, у столиці, увага, прогнозували зростання тарифів на ці послуги на 30-40%. Це багато і, не знаю, вже багато анонсували таких речей, вони не сталися. Пам'ятаєте кризу, яка у нас була, коли там Зеленський говорив, що тарифи впадуть, а потім, оце колотнеча, яка була, коли люди виходили. Чинна влада має пояснити, чому тарифи на комунальні послуги невпинно зростають Тим часом як субсидії та кількість людей, яка їх отримують, зменшуються. На цьому наголосив Порошенко. Давайте послухаємо, що він сказав. Ми маємо запросити про відповідальність, коли рік тому в цьому залі Зеленський обіцяв вдвічі знизити тарифи, а вартість одної платіжки зараз зросла більше як на 50%. Кількість родин, які отримують субсидії, найменш захищені верстви населення, скоротилися більш як вдвічі, з 7 мільйонів до 3 мільйонів. А видатки на субсидії з державного бюджету також скоротилися в 2,5 рази, з 73 мільярдів гривень до 36. Ну, такі неприємні історії. І поясніть спочатку те, що, чому я здивувався, чому вони кажуть, що ринок у нас працює, запрацює ринок газу, хороша історія, ринок газу, чому б ні? Я от був у Сполучених Штатах, для мене було дивно, що, значить, я не розумів. Я кажу, ну труба, вона ж одна, ну газ там, звідки ти розумієш, який газ? Я не знав там оцю технологію, коли всі знають, скільки хто потребує і так далі. І там вони обирають, у них є пропозиції, вони там, їм приходять, знаєте, листівки кидають, що от ми нова фірма, ми тут з'явились, підпишіться на нас, у нас там дешевше, там, не знаю, на $1.50 і так далі. А у нас колись це буде, що у нас діється з цього приводу? У нас це буде виключно за однієї умови, коли ми перестанемо імпортувати. Ми сьогодні повністю імпортозалежні від енергоносіїв. І тому, коли в Європі ціна на газ, що $360, зрозуміло, що вона в Україні дешевше бути не може. Ніхто собі в збиток продавати не буде. Тому ключове, що має бути, це стратегія енергонезалежності країни. І газ, і вугілля, і електрика, і біопаливо, і торф, і відновлювальні джерела енергетики. Має бути державна політика, яка сприятиме цій енергонезалежності. А що ми сьогодні бачимо? Вони приймають зміни до Податкового кодексу, де вводять акциз на зелену енергетику. Це взагалі нонсенс. Увесь світ, Європа йде до зеленої енергетики. Навпаки, Єврокомісія вливає 250 мільярдів євро у стимулювання зеленої енергетики, а в Україні вводять акциз. Наче зелена енергетика – це алкоголь чи цигарки, які шкідливі. Тобто це нонсенс, такого взагалі ніде немає. А потім ми внаслідок цього ще й ринки будемо втрачати. Тому що Єврокомісія прийняла рішення там, років через 10 ні одну продукцію, яка виготовлена в шкідливий спосіб, не запускати на європейський ринок. А у нас більшість продукції якраз виготовляється у такий шкідливий спосіб. Ця влада просто не здатна бачити наперед. Ні на місяць, ні на рік, ні на 10 років. І тому їхня безвідповідальність, некомпетентність дуже дорого обходиться людям. Високі ціни, низькі зарплати, високі тарифи. Обіцяли перед виборами ледь не безплатні тарифи для пенсіонерів, а у підсумку маємо вдвічі більше комуналку і будемо ще більше її мати. Тому що замість того, щоб проводити політику збільшення видобутку власних енергоносіїв, роблять усе для того, щоб витягувати гроші з кишень людей. Який вихід із ситуації? Перше, внести зміни до державного бюджету. Сьогодні проголосували в парламенті бюджетну резолюцію на 3 роки, яка передбачає ще зменшення обсягу субсидій. Як таке може бути? То було 7 мільйонів сімей українців отримали субсидії, тепер 3 мільйони. У бюджеті в 2018 році було 75 мільярдів гривень на субсидії, сьогодні 35 мільярдів гривень на субсидії. А на що, більше багатших людей стало? Чи ціни менші стали? Ні. Просто спеціально приймають такі порядки, коли людей обмежують і позбавляють можливості отримати субсидію. Економлять на людях. Тому внести зміни до бюджету, передбачити ті кошти на субсидії сім'ям, які потребують, щоб не більше 10% доходу сім'я платила за комуналку. І головне – це стратегія енергонезалежності. Що я маю на увазі під енергонезалежністю? Максимальне забезпечення власними енергоносіями. Раз, і це абсолютно можливо. Друге – енергомодернізація житлово-комунального господарства. Воно все побудовано за царя Гороха при радянській владі. Воно все зношено, величезна енергозатратність. Ми платимо за повітря, труби, зимою їдете, бачите, пар іде. Тобто, а в квартирі холодно, тому що труби опалюємо і сніг розпалюємо. І третє, це людям дати в бюджеті передбачити кошти на енергомодернізацію. Щоб людина, яка хоче, стоїть котел в хаті, да? поставили 20 років назад, енергозатратний. Поміняти сьогодні грошей немає. Дати дешевий кредит на 10 років під 0%, щоб людина купила новий котел поміняти. В під'їзді дерев'яні двері. Двері міняти, вікна міняти, теплотраси міняти, все міняти. І все це в підсумку дасть мінімум 2 рази зменшення затратності енергоносіїв використання і зниження їхньої вартості. Іншої політики немає. Усе інше, що розказується, або брешуть, або нічого не вміють робити. Дарина, давай 5 повідомлень цікавих на різні теми. Може, щось і пан Ляшко прокоментує з того, що пишуть глядачі. Будь ласка. Давайте все ж таки про тарифи. Актуальна тема. Запитала в людей, чи вони готові до підвищення. Пишуть, що ні. І як будуть з цим справлятися, з підвищенням цін на комірне, пишуть, що як у селі. Вдень світло не вмикати, а вночі прийшли на 5 хвилин, увімкнули і все. Гаряча вода, то це по годинах. Мабуть, гріти будемо. Це просто краса. Ще все вище, вище і вище. Субсидія, а який сенс, якщо субсидія тільки знижується, а тарифи підвищуються. І також говорять про субсидії, що вони не покриють людям ні потреби, ніяк не допоможуть. Для того, щоб отримати субсидію, також треба пройти дуже велику процедуру. Спочатку збери купу і ще іншу купу папірців. Потім пройди квест, отримай талончик і постій. І ось пише ще Валентина, що нехай люди теж дивляться, кого вибирати, а не в казочки вірити. От і пожинають, що посіяли. Да. Ринок, будь ласка, прокоментуйте. Там немає чого коментувати. Розплата за брехню має бути. Оті, хто сьогодні при владі, вони брехали. Вони цинічно брехали, знаючи, що нічого не зроблять. Більше того, не здатні зробити. Подивіться сьогодні кон'юнктуру на зовнішніх ринках. Вона надзвичайно сприятлива для українського експорту, для сировинної продукції, для іншої продукції, яку ми продаємо. Чому українці не користуються цими благами? Чому ми продаємо значно більше продукції, а реально зниження тарифів немає? Тому що абсолютно недолуга, дурна бюджетна політика, економічна політика, коли наживаються на всіх людях і все. Тому ця розплата за брехню, за жадібність обов'язково повинна настати. Вони ж хотіли влади, вони ж хотіли покерувати країною. От тепер весь народ бачить, як вони керують і до чого вони докерувалися. Ринок землі. Також улюблена тема нашого гостя. Ринок землі працює. З початку липня українці отримали право купувати і продавати землі сільськогосподарського призначення. За цей час в Україні зареєстрували понад 770 угод про купівлю землі. Найбільше на Полтавщині, орієнтовно 103 правочини. Такі дані наводять Міністерство аграрної політики і продовольства. Крім цього, Полтавська область також лідирує за кількістю проданих земель, а саме 192 гектари. На другому місці Харківський регіон і 132,5 гектари, на третьому Вінничина і понад 74 гектари землі. От давайте про це поговоримо. Знаєте, що цікаво, що ми не бачимо такого, як це казали, що викинуть землю, їх скупують, і там, не знаю, іноземці, щось таке, великі корпорації. Ми бачимо досить скромні показники. Перше, люди продають землю від безвиході. Дивіться, коли людина в селі продає свій пай, 2 гектари там за $3000. Що таке $3000? Вона їх потратить за рік. Землі нема, грошей нема, нічого немає. Я отримав повідомлення, недавно мені пише одна жіночка: ви не можете купити в мене землю, бо дітям хочу житло придбати. Покажіть мені, де вони таку землю продадуть, свій пай, щоб придбати житло. По-друге, ви кажете, немає такого ажіотажу, тому що юридичні особи, фірми ще не скуповують землю. Зараз все це відбувається або прямі угоди, або на підставних осіб. А от коли в 23-му чи в 24-му, як вони передбачили, буде, що юридичні особи матимуть право купувати, побачите, що буде робитися. Тому я закликаю українців не продавати землю. Земля не може бути товаром. Товаром повинна бути продукція, яка вирощена на цій землі. Он прогнозує Міністерство аграрної політики. Рекордний врожай цього року – 70 мільйонів тонн зернових. Минулого року 60 мільйонів тонн мали. Що від того українському селу чи українському селянину? Де той врожай? вивезли і продали за кордон зерно. Чому вивезли зерно з України, а не переробили це зерно в українському селі? Щоб там були робочі місця, щоб там була додана вартість, щоб там люди заробляли, щоб там корівник стояв. Нічого цього немає. Тому наша політика Радикальної партії – це не продаж села, а відновлення агровиробництва в селі. І корову в село вернути, щоб в людей робота була. Є свинарник, є корівник в селі, є робота. А в нас сьогодні уряд, парламент, Офіс Президента перетворили в свинарник, а у селі нічого в людей немає. Землю продали, гроші або пропили, або на ліки потратили, і все. І далі що жити? Зуби на полку і в генделик пропивати далі. Тому я категорично проти цієї політики. Ця політика не дає відновлення ні села, ні України. Інша політика повинна бути. Це не земля-товар, а продукція, яка вирощена. Це перегляд орендної плати за паї, щоб власникам паїв було вигідно здавати в оренду землю, щоб вони її не за копійки здавали, а щоб вони отримували реальний дохід від свого паю, і коли він у рік буде получати по 4-5 тисяч доларів із пая, понятно, що ніхто нічого землю не продасть, бо ця земля його годуватиме, і його дітей, і його онуків. А що влада розказує? Продаж землі, продаж землі, продаж землі. Замість того, щоб розказувати, скільки корівників відновили, скільки робочих місць створили, скільки роботи людям дали і так далі. Тобто абсолютно перетворення країни в таку сировинну колонію: дерево віддай, землю віддай, воду віддай, сировину віддай, все на світі віддай. А що взамін? А взамін бідність, залежність, рабство і взагалі відсутність будь-якої перспективи. Да. Вакцинація. Тут треба ще перевірити, але на Харківщині зіпсувалися понад 9 тисяч доз вакцини Pfizer. Препарат доставили на склад з порушенням холодового ланцюга. Про це повідомив Департамент охорони здоров'я Харківської облдержадміністрації. Там зазначили, що зіпсовані вакцини перемістили до зони карантину, а згодом повернули до державного підприємства «Укрмедпостач». Також направили відповідні листи до постачальника та Міністерства охорони здоров'я. Водночас у Харківському обласному аптечному складі прокоментували інцидент. Там зазначили, коли отримали вакцину, відразу виміряли температуру у контейнерах. У двох ємностях вона була вища на кілька градусів, тому і не змогли її використати для щеплень. Подія сталася ще наприкінці червня, проте відомо про неї стало тільки тепер. Давайте почуємо. Сняли показания логеров. В каждой упаковке лежит логер. Логер – это препарат, который считывает температуру. Каждую минуту происходит считывание температуры. При вскрытии температура была немного завышенная. По какой причине? Честно, не мы должны разбираться, поэтому мы увидели проблему, соответственно, созвонились с поставщиком, оформили возвратную накладную, вернули вакцину на поставщика. Упакована как положено, в принципе. Поэтому в чем причина, что произошло, ситуация с логерами, ситуация, либо действительно там какие-то проблемы были с транспортировкой, либо с загрузкой, это уже не наша зона ответственности. Що важливо у цій ситуації? Скажімо так, є погане і хороше, як не дивно. Погане. Зіпсували 9 тисяч хорошої вакцини Pfizer. Це, що говорити? Зіпсували. Що хороше? Ви знаєте, люди, які не хочуть вакцинуватися, вони кажуть, по-перше, ми не довіряємо цим вакцинам, а по-друге, знаєте, вони кажуть, ми ще не знаємо, чи хороша ця вакцина, чи може вона зіпсована, бо я не ходив кудись далеко, я у своїй поліклініці, а там що вони мені кололи, я ж не знаю, як вони зберігали. Для мене, як не дивно, не знаю, як для вас, дуже важливо цей приклад. Вони побачили, що підвищена температура, і вони цю вакцину за нашою традицією, знаєте так, ой, давай закроємо глазки на це діло, вони її не кололи. Це для мене важливо, тому що технологічна контролююча історія, вона, ну, у цьому випадку спрацювала. Я не знаю, як де, але мені здається, оці середні керівники медичної ланки, вони бояться попасти під роздачу. Ну, бо якщо, не дай Бог, якісь наслідки потім вже будуть... Розумієте? Можливо, ну, як кажуть, немає худа без добра, але я про інше хотів би сказати. Да. Ця вакцинація в Україні повинна була початися значно раніше. Багато людей, на жаль, вже вакцини не отримають, тому що через розкрадання коштів коронавірусного фонду вони померли. Багато людей, мільйони перехворіли, а більше 50 тисяч людей померло. І влада абсолютно за це відповідальна. За смерті цих людей, за те, що вони хворіли, тому що їм не було вчасно надано допомоги. Я вимагаю від правоохоронних органів розслідувати факти нецільового використання коштів коронавірусного фонду. Крім того, місяць чи два тому уряд прийняв рішення, щоб на вакцинування забрати кошти з програм лікування онкохворих людей. Онкологія – це не краща хвороба, ніж коронавірус. І онкохворі вимушені свої кошти витрачати на лікування. Останні з хати виносять на хіміотерапію, на операції, на все інше. Це треба бути абсолютно аморальними людьми, щоб в онкохворих і в діабетиків, в інсулінозалежних людей забрати гроші. Тому я вимагаю від уряду Шмигаля повернутися ці гроші, щоб люди не своє із хати виносили, а щоб програми лікування онкохворих повністю були профінансовані за рахунок державного бюджету. Особливо для онкохворих дітей, для людей, в яких немає великих статків і немає можливості лікуватися. Людина не повинна помирати через те, що в неї немає грошей заплатити за хіміотерапію чи купити інсулін. Як перевісили сьогодні фінансування діабетиків на місцеві бюджети. Причому місцеві бюджети? Це державна програма повинна бути. Це повинно фінансуватися за рахунок Міністерства охорони здоров'я. А вони там між собою ткати не поділять, а страждають у підсумку люди, в яких немає грошей, щоб заплатити за ліки найнеобхідніші. Я хочу нагадати, що в 2017 році команда Радикальної партії домоглася, щоб в Україні була прийнята програма «Доступні ліки», де багато ліків зараз продаються або за півціни, або й безплатно дають. Оця програма «Доступні ліки» повинні розширюватися. Ця програма врятувала життя мільйонів людей, і вона повинна далі рятувати життя наших українців. До речі, хочу такий казус розповісти, Дарина, і тобі. Значить, от іноді починаєш цінувати свою країну. Чому я кажу іноді? Тому що, ну, багато негативних всяких подій і так далі. У Російській Федерації люди почали питати, а чому у нас тільки от Супутнік, от і так далі, і так далі. Тим більше, що період відпусток, і ці питання постали з тим, що оця Супутнік і інші російські вакцини, вони не визнані на Заході. Тому не зрозуміло, як росіянину кудись там поїхати. І що цікаво, почались питання, а може, ну, дайте хоч Pfizer чи щось китайське, таке, дайте. І цікаво відповів Пєсков, речник президента Росії. Слухай уважно, я запам'ятав цю фразу. Це треба російською мовою. Українською це не звучить. Це тільки такою мовою наших північних сусідів. Присутствие иностранных вакцин в России не обсуждается. У нас есть свои вакцины и точка. І розумієш, коли я це прочитав, я себе запитав, хто ти, шмаркля, такий? Хто ти, вусата шмаркля? Що ти кажеш людям, не обсуждається. От знаєш, це таке, як ти дитина, пам'ятаєш, і ти кажеш, я хочу мороза. Це не обсуждається. Тобто кимось там, от розумієш, Господь Бог чи хтось, не обсуждається, да? І точка. Яка має бути, от чому Крим, чому Донбас? Якщо поваги, що там українці, хто вони такі, розумієш? Коли поваги до своїх людей нема, коли можна сказати, от, не обсуждається і точка. І тоді, знаєш, думаєш, А у нас обговорюється, у нас, який не є, є парламент, у нас різні вакцини. Ну, зіпсували вакцини, ну зіпсували, ну хай розбираються хто і так далі. От що таке демократія, розумієш? А ми знаємо приклади з тобою, от зараз будемо про українську мову, нагадаємо, хай пан Ляшко скаже, от не так влада робить, люди збираються біля Офісу Президента. Ну, може і неправильно фарбами мазати двері там за якимось, ну але мажуть, ну що, хай подякує влада, що не Майдан, розумієш? От мова. Закон про мову конституційний, повний текст рішення вже опубліковано Конституційним судом України. Отже, відтепер воно вступило в дію. Тим часом під стінами парламенту відбулася акція протесту на захист української мови. Там була така історія, вона, власне, оцей конфлікт, як я питав, значить, це було, ну така, знаєте, дурня, скажімо так. Але активісти все-таки прийшли, і це мене здивувало, чому вони прийшли, адже рішення є. З'ясовується, активісти прийшли до Верховної Ради, щоб попередити наступ на мову через поправки до бюджетного законопроекту. Пам'ятаєте, ще вчора ми про це говорили, що «Слуги народу» вони геніально роблять, вони мовні свої пропозиції пихають у інші закони. Ти тут радієш, що, дивіться, Конституційний суд раптом визнав, що все нормально і так далі. Потім повертайся, а там воно вже виросло. Варто додати, що цей захід не обійшовся без сутичок з правоохоронцями, але все було нормально. Ну, отже, знаєте, Крим наш, а українська мова наша. Отак скажемо. Отже, Конституційний суд сказав про це. 16 липня 2 роки тому набув чинності закон про мову. Фракція Радикальної партії єдина в українському парламенті, яка одноголосно, 100% голосувала за цей закон. Я горжуся, я вважаю, що це одне із найважливіших наших рішень у житті, хто б що не говорив. Зрозуміло, що ці грязь Москви, подножки робитимуть усе для того, щоб чи через бюджетне законодавство, чи будь-яке інше нівелювати і українську мову, і її можливість нас, українців, говорити рідною мовою. Але це той, як кажуть, Рубікон, який ми нікому не повинні дозволити пройти. Тому українська мова є, була і буде, і коли є українська мова, то є українська нація. Але я хочу сказати, що вони не тільки намагаються нівелювати закон про мову. Парламент прийняв і зміни до так звані податкові, якими піднімаються податки для всіх, для фермерів, для селян, для будівельників, для кожних категорій громадян. Все це підвищення податків приведе до одного, до підвищення цін. Піднімають ціни, податки для селян, піднімуться ціни на продукцію сільського господарства. Піднімаються чи вводяться нові податки на будівництво чи продаж житла, підніметься ціна на житло. Піднімаються податки на іншу продукцію. За все це заплатимо кожен з нас із власної кишені. Що ми бачимо натомість? Сьогодні Верховна Рада на спеціальному засіданні, де зібралися, для чого? Одне із питань – на 3 роки звільняють від сплати податків казино і зменшують до 10% плату за гральний бізнес. У мене просте питання. Чому бабуся в селі, яка горбатиться на оцій 40-градусній жарі, щоб зібрати ту картоплину, повинна заплатити 20% податків із своєї копійчаного доходу на картоплю, яку продасть? А той, хто відкриває казино, 3 роки не повинен платити податки і 10% через 3 роки буде платити. У мене питання, чому людина, яка хоче інвестувати свої гроші, які заробила, у неї забирають субсидію, тому що в неї 50 тисяч гривень десь у загашнику на чорний день лежить. А олігарху Вєрєвському, група якого голосує в парламенті, то, що йому каже влада, знижують податки на сировину. І Україна замість того, щоб відновлювати виробництво, перетворюється в сировинну колонію. Тому що переробити молоко 20% податку заплатить, а коли Вєрєвський за кордон вивозить зерно, він платить 14%. Як ми можемо відновити економіку? Як ми можемо створити робочі місця, коли в нас зниження податків для олігархів, як Вєрєвський, для грального бізнесу, для бандитів усяких, а для людей, які працюють, для людини, яка горбатиться в полі чи на виробництві, вони повинні платити космічні податки. Тому ми категорично виступаємо проти цієї політики, і хай не брешуть нам, що вони піднімають ці податки, щоб залатати дірки в бюджеті. Хочуть залатати дірки в бюджеті, хай податки із хабарів платять, які вони кожен місяць у конвертах отримують, із контрабанди, із скруток на податкові і так далі, так далі. Цей парламент грьобаний, кожен місяць по 10 мільйонів доларів налічкою депутати від партії влади получають взятки. Чому ніхто цього не розслідує? Чому вони податки із своїх хабарів не платять? Чому за їхню корупцію повинні розраховуватися роботяги, яким піднімають податки? Тому ви кажете, що в нас свобода слова? Да, в нас свобода слова. Це найбільша цінність, яку ми здобули за 30 років незалежності. І тому, користуючись свободою слова, я скажу, що цей парламент має йти негайно на перевибори. Це самий корупційний, це самий некомпетентний, це самий недостойний парламент, який був за всі 30 років незалежності. Серйозна заява, емоційна. А куди, коли граблять народ? Нікуди. Нікуди. Граблять. І нікуди не треба йти. Треба так говорити, а ще краще діяти. Прийде осінь, будемо діяти. Прийде осінь, будемо діяти. Прийде осінь. Куди дівнемось? Спасибі. Завжди чекаю на вас, пане Олег Ляшко. Спасибі, що завітали. Дуже цікаво було почути. Будь ласка, значить, я з вами прощаюсь, а, будь ласка,